Я думаю, що через обов'язково. Я тобі не буду писати, якщо ми встановимо. А давайте знайдемо встановимо, бо є сутки. Давайте спробуємо просто знайти і перевіримо. А, вона на відео є, до речі. Це є зафіксований цей факт віддання. Вона тут десь не повинна. Вона мене так матанула, що я чуть не упала.